На Харківщині у педагогів Циркунівської середньої школи відібрали землю, вчителі з'ясовували їхні ділянки, оформили на нових власників. Чиновники місцевого держземагентства кажуть, це помилка, виправити яку вони не в змозі. Деталі ситуації спробували з'ясовувати наші кореспонденти. Тут пройшло все моє життя в стінах цього кабінету, в стінах цієї школи. Тетяна Петрівна викладає інформатику. Ще 2003-го вчителям Циркунівської школи сільрада виділила по 60 соток землі для ведення сільського господарства. Місцевому математикові довірили оформити акти на землю. На цих 35 чоловік зроблена була документація, державні акти, з голограмою, з усім. Ну, вважали, що у нас найкращий документ, який все охвачує і все вже і кадастровий номер є. Але минулої осені після збору врожаю на своїх ділянках педагоги виявили ось такі стовпчики. Побачили, появилися ці кулишки. Люди пішли з'ясовувати питання у Держгеокадастр. Виявляється, номери їх земельних актів за новими законами потрібно зареєструвати ще й в електронній базі. Але зробити це змогли не всі. І тут вияснилось, що 28 вчителів нашої школи можуть отримати реєстрацію і землю, а 7 вчителів отримати не можуть. У 2015-му це вже були видані на нашу землю акти іншим особам. Це люди з Луганська, Маріуполя, з Полтави. У вчителів відібрали 4 гектари землі. Їх уже розбили на ділянки для будівництва дач. Обурені педагоги пішли оббивати пороги вищих інстанцій. Чиновники районного Держгеокадастру навіть визнали свою провину. Мовляв, помилка вийшла. Просто сказали, що це наша помилка, але вирішити вашу проблему ми не можемо. Це не наша компетенція, це йдіть в суд. Довести, що землю селянам видали законно, можна було, надавши рішення 14-річної давнини. Але з архіву документи, як на диво, зникли. Це звичайна корупція, але нам говорять, ми попробуйте доказати. А як довести? За поясненнями ми вирушили до районного управління Держгеокадастру. Нас зустріла заступник начальника. Сьогодні не придумали день. Руководителя зараз немає на місці. Я не уповномочена давати інтерв'ю. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем співробітниками Держгеокадастру. Встановлено осіб, якими саме було відведено земельні ділянки. Оперативним підрозділом надано доручення з метою встановлення даних осіб місця мешкання, вручення їм у відповідних повісток для дачі свідчень з даного приводу. Суд має накласти арешт на вчительські землі, аби нові власники не змогли їх перепродати. Педагоги опускати рук не збираються. Кажуть, дійдуть до Європейського суду, а будівельну техніку не пустять. Готові навіть викупати рів на шляху до своїх городів. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область.